Що воно там за престиж? Хто ж там керує, а? Та там престижі того, то Віталька та Сашко. Отож вони аудіокасети, ото випускають от компакт-диски, а ще там Антошко та Юрко. Оці на етіх, от, на етіх. На Йоніках. А, на Йоніках, то брім-брім-брім-брім-брім-брім. Ні собаки ж не роблять, тільки брім-брім-брім-брім-брім-брім-брім-брім. Вогади. Повбивав би. Кохання, кохання, з вечора до...